Доброго здоров'ячка! На зв'язку Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Сьогодні ми починаємо брати серйозну тему, а саме неадекватного споживання по дієтах. Що я маю на увазі неадекватне споживання по дієтах? Багато людей нас плутають, знаєте з ким? З автомобілями. Де ми заливаємо лише бензин і кажуть, ну дивись, автомобіль заливаєш бензин і він їде. І забувають про велику кількість маленьких деталей, які потребують іншої активності з нашої сторони, нашого догляду. Я хочу сказати, що монодієта – це приблизно те саме, що ви, наприклад, були готові функціонувати на 30 або на 10, на 15%. Але так не працює. Наш організм, він набагато розумніший, він набагато потужніший. Уявіть собі, що 40 нутрієнтів кожного дня ми маємо постачати в наш організм. Як ви можете це зробити на якомусь монопродукті? Слава Богу, Бог не створив таким чином, що ми можемо отримувати з харчування ці мікро-макронутрієнти. Я не говорю зараз про глюкозу, чи можливо про залізо, яке може зберігатися, чи можливо про жир, який може зберігатися в нашому організмі. Я говорю про ті нутрієнти, які не мають складських приміщень. В даному випадку ми можемо зробити великий висновок, кардинально великий висновок, що велика кількість вітамінів просто не зберігається. Нам потрібно їх долучати кожного дня. А до чого нас приведе монодієта? Подивіться, будь ласка, на чому роблять монодієти. Роблять їх на гречках, роблять їх на додаткових якихось кашах, типу вівсянки, роблять їх на кіноа, роблять їх на йогуртах, на кефірах, роблять їх на будь-якій страві в моновигляді, навіть тих самих яблуках, на будь-якому монофрукті. Тобто вони стараються тим самим довести собі, що їхній організм може функціонувати по-іншому. Це дуже круто, це насправді дуже-дуже прикольно. Але згадаємо, будь ласка, як ми виявили ціну. Як ми виявили саме цей такий стан відхилення, коли бракувало просто морякам вітаміну С. І не тому, що в них не було, наприклад, їжі, в них була достатня кількість їжі, в них не було вітаміну С. І починалися проблеми. Називається морська своєрідна хвороба, коли ви не маєте вітаміну С. Ось, потім моряки з цим питанням, як то кажуть, завершили. Вони почали здобувати вітамін С, вони брали з собою овочі, брали з собою фрукти, дивилися ще на якісь маленькі маневри і закрили цю потребність. Але ми з вами, люди, не віримо, що моряки доводили свого додаткового стану і хочемо самі все протестувати. Ми ж такі розумні. Насправді те, що ви читаєте, що допомагаєте, очистка і тому подібне, в нашому організмі це трішки йде обман. Скажу так, токсини справді виводяться через кишківник. Вони попадають в жовчний міхур, концентруються при виділенні жовчі, також виділяються токсини, вони виходять в кишківник. Справді, коли є виснаження печінки, коли вона не функціонує, або коли немає жовчного, коли немає достатньої кількості клітковини, можуть бути проблеми. От в ті проблеми якраз потрапляє велика кількість людей. 70-80% людей мають з цим проблеми, з виділенням токсинів. Тому токсини починають виділятися зі всіх, як то кажуть, шпарлінок. Печінка, вона буде робити все можливе, щоб їх виставити за двері. Ось, а як це все буде відбуватись, залежить від вас. Чи це буде проходити транзитом по вашому кишківнику, чи це буде у вигляді прищів, висипів по вашому тілу, чи це буде у вигляді запаху і неприємного, звісно, запаху після там півдня походу може бути сильний запах від людини. Відповідно, люди, які мають фазу ожиріння, які мають фазу дисбалансу печінкового, я б взагалі рекомендував закривати очі на рекомендації монодієт для якогось самоочисту. Тому що ви ведете на ризик себе і своїх близьких, тому що це буде також психологічно важко, ви будете взриватись на них. Вам потрібно забезпечувати 40 нутрієнтів. Я завжди говорю, коли, наприклад, яка жінка є вагітна і в неї є пошук якоїсь їжі, вона просто може шукати той самий йод, вона може шукати селен, вона може шукати будь-який мінерал продуктах і їсти їх валом, поки не знайде. І якщо вона буде їсти великої глибокої переробки продукти, дуже важко буде знайти цей йод, щоб забезпечити себе для щитовидної залози. Ну, відповідно, також забезпечити малюка або малючку. Тому будьте, будь ласка, свідомі, завжди дійте стратегічно і пам'ятайте, що любов до себе починається з поваги і розуміння ситуації. Хоча би трішки. Світ настільки великий, от ми настільки незрозумілі, неочікувані, що деколи важко уявити, вау, все круто, але є й глибокі моменти, які нам потрібно підтримувати, і те, що ми знаємо, хоча б використовувати. Дякую вам за увагу, якщо ви вважаєте це доцільним, напишіть, будь ласка, плюсик в коментарі, буду
максимально старатися такі концентративні відео запускати, щоб ви не потрапляли в пастку цього онлайн сміттєзвалища, яке може вас затягнути і потім повпливати ще на ваше здоров'я. Дякую вам за те, що були зі мною. У зв'язку був Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Продуктивного та класного тобі дня!